Ні для кого не секрет, що собака – кращий друг людини. А це мій кращий друг, його звати Джеймс. Знайомтеся. До речі, вчені довели, що 45% собак сплять в одному ліжку із своїми господарями. І мій робить так само. От така от любов. Давайте подивимося, які ще бувають види любові у тваринному світі. Хижаки теж люблять обійматися. Кіт, який дуже любить цілуватися. Птахи здатні любити. Нещодавно 8-річний хлопчик з Аризони довів, що у тварин є почуття. І ці відео тільки є доказами правильності його досліджень. А якщо ви хочете побачити свого улюбленця на екрані телевізора, надсилайте нам свої фото або відео. І, можливо, саме ваш улюбленець або улюблениця стане суперзіркою.